Четвер Верховна Рада ухвалила мовний закон, його підтримали 279 депутатів. Розгляд законопроекту тривав майже 2 місяці, ще з 28 лютого. Ну от маємо вже мовний закон, щоправда, ніхто не знає текст цього закону з офіційним, так би мовити, кінцевим результатом. Чи вдалося вам з ним ознайомитися? Ну, ви знаєте, в нас завжди є такий термін, я його називаю техніко-юридичні правки, він називається, і там може завжди щось з'явитися те, за що депутати не голосували. Особливо часто ці техніко-юридичні правки з'являються, коли бюджет розглядають, тобто там голосують за один бюджет або податковий кодекс разом з бюджетом. І потім вже після голосування можуть переписати так, як треба комусь з зацікавлених сторін, які хотіли щось для себе там вичавити з цього бюджету або податкового кодексу. По мовному закону теж будуть техніко-юридичні правки, після якого буде зрозуміло, що ж насправді проголосувала Верховна Рада. Ну, а якщо вам не сподобається фінальна версія, ви, до речі, голосували за? Я не голосував за закон. Ага, вас не було? Чи ви просто Я можу прокоментувати з кількох точок зору. Угу. З юридичної точки зору я в конфлікті інтересів перебував, тому що в нас Конституція дозволяє народному депутату працювати за сумісництвом в творчій діяльності. Я працював за сумісництвом понад 2 роки в журналі «Нове время», займався напрямком антикорупційних розслідувань, тобто за сумісництвом. І оскільки цей закон, він, скажімо так, для журналу несе серйозні ризики, тому що журнал виходить російською мовою, і тепер доведеться робити повністю наклад. Половину накладу українською, додруковувати. Або, ну, одним словом, в цій ситуації, з точки зору юридичної, в мене конфлікт інтересів. Тому я не голосував за закон. З точки зору політичної, мені здається, цей закон треба було приймати набагато раніше, коли була для цього підтримка в президента, і він мав для цього мандат від народу. Зараз, коли він програв, цей закон виглядає як намагання зарезервувати для нього певне електоральне поле вже на наступні виборчі цикли. А якщо ми говоримо взагалі, чи я б цей закон виносив, я б його не виносив, мені здається, що варто дотримуватись якраз того, що обіцяв Порошенко в програмі «Жити по-новому». Він там обіцяв збереження статус-кво так, як воно було на момент його обрання. Тут він порушив свою виборчу обіцянку. Ну, не лише цю, варто сказати, але якщо говорити про безпосередньо закон про мову, подейкують, що він несе низку загроз для нашої країни, особливо з нашими міжнародними партнерами, нашими сусідами. Причому з якої сторони не глянь, з кожної сторони є питання. Я вам скажу, що міжнародні дипломати не в захваті від цього закону. З ким би я не говорив, всі вважають, що він несе ризики не стільки з точки зору відносин з сусідами, скільки збереження спокою всередині суспільства, яке перебуває і так в посттравматичному стані після війни. Плюс на хвилі виборів відбулася серйозна розмежування всередині суспільства. Я не хочу казати слово «розкол», бо воно трошки має вже таку надто драматичну окраску, але це розмежування в суспільстві, треба його навпаки зшивати, а не далі поглиблювати цей розкол. А, на жаль, цим законом чинний президент, він цей сценарій далі розкручує з зрозумілою метою. Попереду парламентські вибори, швидше за все дострокові, йому треба тримати разом депутатів. Намагатися зберегти буде те, що є на сьогодні, так? Так. Тому що під час виборів президента теж відбувся оцей от розкол. Ну, я про нього так і згадував, власне. І в даному випадку, так, я так розумію, що хочу зберегти, ну, нехай не там, скільки, 25 подейкують відсотків, але бодай першотурових 16 можна зберегти. Мовний закон тисне на російськомовне населення України і розділяє людей. Такої думки народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, мовної проблеми на сьогодні в Україні немає. Для ухвалення подібного закону причин так само. Давайте почуємо. Я особисто не голосував за цей закон, бо я вважаю, що в нас сьогодні немає мовної проблеми, і тут має бути головна заповідь «Ноноцере, не нашкодь». Ми маємо безумовно все робити для підтримки державної мови, але при цьому не утискати інші мови і не створювати для цього якісь нові органи і створювати тиск на приватний бізнес, на людей. Не можна репресіями, якимось тиском примусити когось щось робити або полюбити мову. Це неправильний шлях. Ну і от знову ж таки не назвав Олексій Гончаренко антиросійським цей закон, але теж, ну, риторика схожа, що проблеми немає, а знаєте, зараз на мові немає. У нас інша проблема, і я б хотів, щоб цим парламент займався. А чому я так кажу? Тому що я ж теж частина парламенту, але насправді я перебуваю такої опозиції до правлячої коаліції, тому що вони пов'язані корупцією, а я їх корупцію викриваю. Так я б хотів, щоб закони, які ми приймали, вони б стосувалися проблеми англійської мови. У нас суспільство має найнижчий, напевно, показник серед розвинутих країн розуміння англійської мови в суспільстві.
Хоча це мова, за якою, ну, не те, що майбутнє, вже сучасні за цією мовою. Все. Наприклад, я б хотів, щоб замість цього закону ми прийняли закон про заборону дублювання фільмів, лише титрування, наприклад, перекладу, щоб люди чули англійську мову в оригіналі, або мову оригіналу взагалі в кінотеатрах і так далі. Тобто це сучасний погляд на те, як взагалі вибудовувати відносини в суспільстві навколо мови. А ми йдемо, ну, шляхом, це неможливо, характерно було в 20 столітті, от такі речі робити, як цей закон передбачає. Але сучасному світу це взагалі не відповідає, викликам сучасного світу це не відповідає. Ну і я думаю, що і єдності всередині країни цей закон точно не додасть, а от якраз додасть гравцям, які грають на розкол, певних балів під час майбутньої парламентської кампанії. Ну і тим, а в даному випадку маємо проблему на сході країни, і цей закон теж не додасть злагоджених дій точно. Там, більше там за перебріком вже знають, як скористатися цим мовним законом, як 5 років тому страшилкою, так і зараз цією ж страшилкою продовжують спілкуватися з українцями, які от-от отримують вже російські паспорти. Невже цього немає такого розуміння в парламенті? Ну, в даному випадку є дуже проста, короткострокова логіка цієї групи людей, які управляють цим процесом, що їм треба консолідуватися перед парламентськими виборами. Вони це роблять для того, щоб в наступний парламент зайти ширшою групою і продовжити займатися, ну, чим їм хочеться займатися, не знаю, чи реформами, чи корупцією, це вже на розсуд кожного. Тому вони вибрали оцю тактику і перед самим вже парламентським процесом пішли в цей закон. Чому його 2 роки тому не поставили, 3 роки тому? Або треба було ставити на початку каденції президента, коли в нього є підтримка, але тоді він казав абсолютно інше. Я кажу, жити по-новому, як, знаєте, написано, як в манускриптах, так? Залишити консенсус, який був на той момент. Але з досвідом приходять інші позиції, судячи цього, тому що потрібно йти і лишатися при владі. І Петро Олексійович, звичайно, після того, як він збанкрутував на президентських виборах, зараз налаштовується на реванш на парламентських, і йому треба з чимось іти до свого виборця, і він спробує продати, замість того, щоб звітувати про корупцію з Ахметовим, про те, як Медведчук вже кожен другий літр дизельного палива контролює, як у нас ціни ростуть зараз на бензин і дизель, тому що це фактично стало новою розмінною монетою для Порошенка з Медведчуком. Краще він буде про мовний закон. Це, знаєте, це більш зручна тема, ніж казати про конкретні мільярди, які вони розпиляли на всіх між собою. Ну і від того, скажімо так, не додає честі, зокрема, і цій процедурі, тому що пам'ятаємо, як відбувалося з привезенням Томосу, з наданням Томосу. Почався тур, заполітизували тему, відповідно, в якоїсь миті вона знецінилася. Так само мовним законом, виходить, скористалися на передвиборчий період президентської кампанії для того, щоб блокувати роботу Верховної Ради. Це була, фактично, це була карта. От все це одна була карта, яку зіграли. Спочатку ви праві в тому, що закон вкинули в зал для того, щоб взагалі парламент не працював під час виборів, щоб не було трибуни взагалі для будь-яких дебатів під час парламентської президентської кампанії. А потім, коли вони так, знаєте, вони контролювали весь процес повністю насправді. Вони при бажанні могли прискоритись і прийняти до першого туру, до другого туру. Але вони рахували, що Порошенко для того, щоб зберігати якийсь шанс, краще закон цей не голосувати. Ні до першого, ні до другого. Потім вже програв і вирішив це проголосувати. Хоча, повторюся, після програшу насправді прийнято так, культура політична на Заході, що той, хто програв, вже не ініціює якихось речей, тому що він втратив довіру. Він не може далі йти і щось просувати, тому більше, що результат красномовний, суспільство відправило на політичну пенсію. І таких політиків називають lame duck англійською мовою, тобто кульгава качка. Той, який вже ще залишається на посаді, але вже не має перспектив залишитись через якийсь час, бо він програв вибори. І тоді такі політики просто там нагороди вручають комусь, там, може, когось послом направляють, але вже не займаються політичними речами. А тут Порошенко якраз зіграв в абсолютно іншу гру, в своє політичне майбутнє шляхом подальшого розколу суспільства. От доки розколюють суспільство на території нашої країни, цим користається президент Росії Володимир Путін. І от нещодавно заявив, що в РФ припускають надання російського громадянства за спрощеною процедурою всім українцям, не лише жителям ОРДЛО. Раніше ж Путін назвав такий крок рішенням гуманітарного характеру. Давайте послухаємо цитату. Ми взагалі думаємо про те, щоб надавати у спрощеному порядку громадянам України наше громадянство. Така коротка цитата, врешті зрозуміла. І для чого це робить Володимир Путін, теж, як на мене, зрозуміло, тому що все той самий сценарій задіює, і врешті чомусь українська сторона на це якихось потужних реакцій, ну, немає. Принаймні, я не бачу. А що може зробити президент Порошенко, якщо він грає в подвійну гру?
коли його включають камери, то він розказує, що він найбільший патріот, що він за Україну, віримо в армію. А камери виключають, заходить Медведчук, і вони розділяють між собою ринки дизельного пального, ринки скрапленого газу, ринки телеканалів. Потім заходить Ахметов, вони розділяють теплову генерацію, вони розділяють сонячну енергетику і так далі. Ну, тобто, якщо він грає подвійну гру і грав все життя подвійну гру, і зрештою суспільство дало йому оцінку, то яку він може зараз сказати оцінку, якщо в принципі він може лише дізнатися тому, що він брехун. От якщо дійсно відбувається так, як ви говорите, чи варто очікувати в найближчим часом, в принципі, закінчення політичної кар'єри чинного президента, а початок чиєїсь із слідчих потужної кар'єри? Для того, щоб уникнути одних цих неприємних розмов у слідчих, Порошенко залишиться в політиці, щоб будь-які далі розслідування його діяльності, казати, це політичне переслідування, мене переслідують, що я великий патріот, що я мову в Україні привніс, що я армію збудував, що я віру тут насадив. Замість того, щоб відповідати на ці запитання, він буде прикриватися політикою. Хоча він має розказати про Свинарчука, свого партнера, про Кононенка, другого партнера, про схеми Крючкова, про схеми на Центренерго і Кропачева, про схеми з Медведчуком. От за це він має відповідати на допитах. Ну, сказав же, що не знав про корупцію, і от зараз сам шокований, і чому слідство так довго триває, мали б вже давно розібратися. Сам обурений Петро Олексійович. Ну, це був, якщо це був коментар 1 квітня в Порошенка, то тоді він просто за нами жартував, як в день дурня, знаєте. А якщо було пізніше, то він брехав, тому що те, що він знав про це, я вам, ну, знаєте, я просто в цьому переконаний, тому вистачить? Що президент Порошенко – людина, яка вичитує коментарі у Фейсбуці своїх підлеглих, а потім дзвонить їм і обурено їх лаїть за те, що він, що вони погано коментують. Він, виявляється, коментарі в Фейсбуці він вичитує, а про те, що в нього під носом Медведчук повертається в українську енергетику, або Ахметов заграбастив новий черговий державний якийсь поток, то він про це не знав. Ну, вибачте, але ж ми не наївні люди. Ну, і ми розуміємо, що Порошенко, якщо не просто мовчав, знав богословіння, то, можливо, отримав ще й фінанси визиски з цього. Чи вистачить потім доказів, на вашу думку? Чи вони будуть знищені, от, як мають бути попередників? Докази мають бути зібрані правоохоронним органом. Я там не працюю, але для того, щоб докази не зникли, треба міняти генпрокурора. Тому що чинний генпрокурор, він не може займатися незалежним слідством, тому що він є родичем чинного президента, політичного банкрута. Друге, він є його спільником. І третє, в нього ще й своя прихована, знаєте, адженда, як це кажуть, порядок денний, коли він теж має свої відносини з різними олігархами і сумнівними особами, тому що в нього є свої ще плани на майбутнє. От цю людину треба було якнайшвидше прибрати з посади для того, щоб ми мали можливість розслідувати ці злочини, які вчинялися протягом президентства Порошенка. Ну, до речі, з приводу Юрія Луценка далі, тому що от кажете, треба його прибирати з роботи, а виявляється, що от тільки-тільки вийшли на пік, судячи з цього, своєї роботи, тому що постійно якісь заяви, постійно результати, зокрема, нові подання вже після свят, обіцяє Юрій Луценко. Після святкових вихідних генеральний прокурор планує внести в Верховну Раду подання про зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата від Батьківщини Валерія Дубіля. Про це інформатору повідомило власне джерело в правоохоронних органах. Найближче пленарне засідання Ради заплановане на 14-17 травня. Вочевидь, у якийсь з цих днів Луценко прийде до Ради. Ну, нагадаю, 7 березня генеральний прокурор дав прес-конференцію, на якій звинуватив Валерія Дубіля в організації мережі агітаторів за участю російських політтехнологів та планах підкупити виборців на користь Юлії Тимошенко. Крім того, Луценко оприлюднив переписки, які доводили причетність Дубіля до спроби дати хабара кандидату у президенти Юрію Тимошенко, аби він відмовився від участі у виборах. Вибори пройшли, а наслідки ще залишаються, зокрема, для одного з народних депутатів. І на вашу думку, чи вистачить аргументів Юрія Віталійовича для того, щоб переконати народних обранців проголосувати? Думаю, що це ніхто всерйоз навіть сприймати не буде. Будуть думати, я вже і зараз це думаю, що це просто черговий політичний піар з метою, коли все-таки його приберуть з влади, що він казав, що він був такий борець з корупцією, що комісар Катані прямо плакав і заздрив з телеекрану, який Луценко є борець з корупцією. Але, звичайно, це все просто окозамилювання і обман. Ця людина втратила довіру, і вона не може далі працювати генпрокурором. Насправді, з першого дня не мала права
тому що в нього не було до цього ні кваліфікації, ні моральних якостей. Ну, але от, до речі, цікаво. І, до речі, да, я підписав чергове вже подання про відкликання Луценка на сесійному тижні в Ігоря Луценка, депутата від «Батьківщини». Так. До цього я підписував таке саме подання в Єгора Соболєва, депутата від «Самопомочі». Тобто в парламенті ці збори підписів на відставку Луценка тривають вже не перший день. От, але результату поки що немає. Чи вистачить підписів для того, я щоб думаю, що новий президент Зеленський новий. Просто оголосить, що Луценко втратив довіру і внесе його кандидатуру на зняття з Верховної Ради. І там проголосує. Ну, а це вже, знаєте, на сумління депутатів. Якщо вони хочуть себе протиставити президенту, який має підтримку 3/4 населення України, який має мандат довіри від громадян, починати з чистого аркушу, прибравши всі ці політичні динозаври і політичні відходи, які лишилися після Порошенка, якщо вони хочуть це лишити Зеленському, то він не хоче з тим далі жити. І він вносить цих на зняття. А якщо парламент захоче лишити йому, щоб він з цим жив, тоді це буде оцінка вже самого парламенту. І потім нехай ці люди вийдуть до своїх громадян на парламентських виборах і пояснять, чому вони кришують далі цих банкрутів, які займалися розграбунком українських громадян. Разом Віталій Купрій створив так. Об'єднання за Зеленського, там один Віталій Купрій. Я не знаю, до чого тут Віталій Купрій, тому що Віталій Купрій це робить з власної ініціативи. Ну, я маю на увазі, що от немає якоїсь такої позиції групи депутатів, які підтримували Володимира Зеленського зараз. А її не може бути в цьому парламенті, тому що в цьому парламенті не було політичної сили, яку очолював Зеленський. Але повірте мені, тут же питання не в тій, є партія чи немає партії. Mm-hmm. Питання в тому, що людину обрали президентом. Кредит довіри 73%. 3/4 населення України. І він каже, я не хочу працювати з людиною, яка належить до квоти моєї як президента, генеральний прокурор. І я вимагаю його зняти. І тепер кожен депутат нехай думає, що з цим робити. Якщо він тисне кнопку «проти», значить він себе протиставляє думці громадян України, які дали кредит довіри і повноваження новому президенту самому сформувати свою команду і внести за своєю квотою своїх представників до парламенту. Ну, ми знаємо, що на народних депутатів, на низку з них, скажімо так, мораль і совість не особливо впливає. Більше впливає, мабуть, щось інше. Або вказівки, або тиск людей, можливо. Ну, я переконаний, що Зеленський все грати не буде в гроші або в підкуп, тому що він і так кампанію проводив нестандартно. І якщо він почне грати в цей договорняк за столом, то, звичайно, це буде зрада всіх принципів. Він які буде, тоді важелі можуть через людей. Люди є його союзником. В нинішньому парламенті Зеленського головний союзник – це громадяни України, які мають потім переобрати депутатів. І він через цих громадян буде змушувати депутатів приймати ці рішення. Або не приймати. Або прийнявши, або не прийнявши, кожен депутат вирішить, чи хоче він мати майбутнє в українській політиці, чи він вже нажрався достатньо для того, щоб піти на пенсію і проводити свої дальше, подальші будні, розтринькуючи гроші, які він вкрав з державної скарбниці. От тоді він буде для себе приймати цей вибір, натискаючи кнопку за відставку Зеленського, за закон про імпічмент, за закон про зняття недоторканності і так далі, тому подібне. Але в нас все одно закриті списки ще. Можуть сховатися в списку і пройти в наступний парламент. Ми нічого не можемо бути застраховані, але, повторюся, ми йдемо крок за кроком. Зараз, після інаугурації, я думаю, що пійдуть перші подання президента про зняття людей з посад. Ну, от далі про роботу Генеральної прокуратури ще хочеться поговорити, тим більше, що тут і про корупційні скандали, і не лише. Якраз ваша профільна, так би мовити, тема. Ви можете пояснити те, чого, можливо, не розуміємо ми, звичайні обивателі. 0800 20 56 55, друзі, номер телефону. То дзвоніть, ставте свої запитання, врешті ще маємо змогу дізнатися більше. Генеральна прокуратура не вручила адвокатам Бориса Ложкіна підозру. Про це заявила прес-секретар екс-глави адміністрації президента Марія Попова в Фейсбук. За її словами, напередодні адвокати прийшли до ГПУ, однак слідчий повідомив про скасування процесу у зв'язку з відсутністю повноважень. Вона також зазначила, що у прокуратуру було надіслано десятки запитів, натомість відповіді по суті так і не було отримано. Генпрокурор Юрій Луценко також, кажуть, пішов на крайнощі, аби оточенню Порошенка не вручили підозри. Про це заявив журналіст Володимир Бойко. За його словами, вранці 25 квітня Луценко видав розпорядження про скасування всім слідчим і прокурорам групи сертифікатів доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі посади, які обіймали слідчі і прокурори, ліквідовані в терміновому порядку. Почуємо. Це означає, щоб паралізувати групу, тобто за домовленістю з адвокатами Ложкіна, Ложкіни адвокати з'явились,
Але в Генеральній прокуратурі вже немає жодної людини, яка причетна до розслідування цього кримінального провадження. Такий красивий хід. Ви нас викликали, ми прийшли. Тобто тепер вже, по-перше, не можна сказати, що підозрювані не з'являлися на допити. Їх вже зараз неможливо вже повідомити в розшук. І, по-друге, нема кому повідомляти. За інформацією з Генпрокуратури, наступним заступником генпрокурора замість Яніна буде Кісь Сергій Миколаївич, який зараз очолює департамент. Це коли буде? Ну, зрештою, дійсно, різкі кроки з сторони Юрія Віталійовича Луценка. Наскільки вони такі відчайдушні, наскільки вони необхідні, наскільки вони законні, от важливо розуміти. Я так розумію, що все в рамках закону, але трошечки, мабуть. А де раніше була ця людина з цим всім? Тобто він з першого дня є політиком на посаді. До цього він розказував, що немає жодних доказів корупції президента Порошенка, і це свята людина. Зараз, коли закінчилось все, повторюся, банкрутством Порошенка як політика, він починає відкривати справи на нього, на його оточення, щоб тільки зберегти собі хоч маленький шанс після зміни влади десь лишитися, чи в парламенті, чи десь в іншому місці, тому що він не мислить себе. Він все життя і на державній службі. Після закінчення навчального закладу Луценко працював в Рівненській адміністрації, потім помічником прем'єр-міністра, потім заступником міністра, потім народним депутатом, помічником депутата. Mm-hmm. Він не мислить себе за межами політики, за межами цих трикутнику печерських пагорбів, де перебуває це, знаєте, бермудський трикутник, де зникають наші гроші. Він там не мислить себе, тому що він не вміє нічого інше робити, крім як займатися цією діяльністю. Ну, і тому він намагається зачепитися хоч когтями, хоч хвостом, хоч чимось. Але все одно чимось. За стару команду. От бачимо, що за стару виходить. Якщо скасовує... Ну, тому що, очевидно, поторгувався з Порошенком, що може він його візьме собі в список, щоб завести новий парламент, і він далі там залишався під імунітетом на державній посаді, щоб далі займатися тим, чим він звик все життя займатися. А з ким заходитиме Порошенко, Луценко? Це буде якась створена нова політична сила? Я вам не скажу, з ким він буде заходити, але я знаю, що Гройсман не буде брати участь в цій силі, принаймні з того досвіду спілкування з оточенням, яке в мене є в Гройсмана. Тобто, Гройсман створить свою політсилу? З того, що я знаю, так. Принаймні, це вони мають самі анонсувати, але я сподіваюся, їм вистачить розуму не пов'язувати себе з тими збитими льотчиками, яким українські громадяни поставили двійку на виборах. А на вашу думку, Володимир Гройсман як прем'єр-міністр собі додав зараз політичних дивідендів, так би мовити, і люди його оцінять вище, ніж президента? Тобто всі, я так розумію, камінці полетять в сторону Петра Порошенка, там, окрім його підтримки. А виходить, що Володимир Борисович витримав нейтралітет і Йому, звичайно, він тримав дистанцію під час виборів. Його кликали на якісь ритуальні заходи, там посидіти в президії. Він сидів, але жодної активності в агітації за Порошенка не проявляв і проявив цим свій розум. Тому що ще на початку виборів було зрозуміло, що Порошенко програє. І ви як точно можете мене в цьому сенсі не підозрювати, що я зараз вигадую, ви просто підніміть мої ефіри. Я завжди казав, що Порошенко – це політичний банкрут. І це підтвердили люди. А Гройсман розумів так само це, тому що він бачив, і не тільки соціологію, а він бачив, чим займався Порошенко на посаді. Корупцією. І тому він розумів, що рано чи пізно за це прийде розплата. Ну, що саме моменти закидали Порошенко і тарифи, і все-все-все, в чому якраз теж можна запитати Володимира Гройсмана, але він так відсидівся, виходить, знаєте, на горіх отримав Порошенко. Якби тарифи супроводжувалися реформами, якщо б люди бачили, що треба затягнути пояс, але взамін ми побачимо посадки трьох друзів, Свинарчуків і Кононенків за ґратами. Якщо ми побачимо чесні тарифи на електроенергію, а не на газ, а це Роттердам Плюс і Ахметов з Порошенком, чесні ринки дизеля і автогазу, чи якщо ми побачимо боротьбу з монополіями, як в аграрному ринку Фірташ так само збудував собі монополію, і так далі, тому подібне. Якби люди бачили, що є боротьба за чесне життя, і, можливо, тарифи на газ вони б теж пробачили, ми б пробачили, тому що ми б бачили, що за цим стоїть трошки більше, ніж просто обман і чергове намагання вкрасти черговий мільярд. Ну, але в даному випадку дуже чітко можна перевірити, я так розумію, прийдешнього Володимира Зеленського. Якщо в нас продовжуються схеми Роттердам Плюс, якщо в нас продовжиться от все, про що ви щойно сказали, і не зменшиться ціна, ну тому що там є величезна корупційна складова, то ми можемо тоді запідозрити нову владу, або не відкриються по цим справам кримінальні справи, то можна тоді говорити про те, що я б зараз змінили. Ну, менше за все хотів би звинувачити чомусь Зеленського, тому що він ще навіть до влади не прийшов, а вже з нього питають, так, начебто він кілька років правив. Тому що він навіть ще інаугурації не пройшов. Друге, він має призначити своїх людей на
посади, які належать до квоти президента за Конституцією. Третє, ви бачили, як минулого тижня вже намагалися позбавити Зеленського частини повноважень, на які обирали його люди, так, в тому числі призначення членів регулятора енергетики, так званого НКРКП, який якраз і створював формулу «Роттердам плюс». А потім подивіться, хто це намагався зробити. Радикальна партія Ляшка. А потім подивіться, хто спонсор є Ляшка. Ахметов. Тобто вони вже наперед намагаються зупинити цей сценарій тільки тому, що знають, що їхній спільник, який працював останні 5 років президентом, іде з посади. Друге. Тепер третє. Генеральний прокурор. Це важливіше, напевно, ніж навіть регулятор енергетики. Ви бачите, як він чіпляється за посаду тільки, щоб не звільняти своє крісло. Тому що той, хто прийде, точно кришувати це не буде. І так далі, по циклу і тому подібне. Тому ми маємо дочекатися процесу формування нової влади і потім будемо запитувати, чи вдалося, чи не вдалося. Але намір такий абсолютно публічно задекларований. Зламати ці корупційні схеми і створити рівні правила, адекватні правила на ринку. Якщо це стосується, наприклад, монополій, то там є спеціальні органи, які регулюють ці ринки в справедливий спосіб. Чи має механізм обмеження, так, обрізання крил, називаємо це так, Володимиру Зеленському, Верховна Рада? Тому що я чув, що навіть якщо обмежить повноваження президента, то це все стосуватиметься наступного глави держави, вже після Зеленського, який буде. Ну, якби це так було, то це б робили не зараз, а через кілька років. Зараз це робиться спеціально під Зеленського, тому що вони бояться, вони не розуміють Зеленського, вони не знають, як до нього підійти, з ким домовитися, засилають якихось ходоків. Ви бачили, що сьогодні було звернення навіть Зеленського, де він каже, що якісь там ходить нова секта від Зеленського, люди Зеленського, які про щось домовляються, щось обіцяють, що він до цього не має жодного відношення. Тобто вони починають вже шукати способи вийти на нього, щоб зберегти ті правила, за які б вони звикли жити. І думаю, що їхній переляк має абсолютно підґрунтоване підґрунтя під собою, тому що вони бояться втратити ті мільйони, сотні мільйонів, а часом і мільярди, які їм дозволяв Порошенко, до нього Янукович, до нього ще Ющенко там, і так далі, тому подібне. Ну от продовжимо цю тему. Справжні баталії розгорнулися щодо ймовірного розпуску парламенту. От і досі невідомо, чи зможе реалізувати такий сценарій новообраний гарант. Голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк заявив, Верховну Раду можуть розпустити до 14 червня. За його словами, проаналізувавши попередні проміжки часу, між виборами і першим засіданням новообраного парламенту у середньому минає 48 днів. Глава суду вважає, що це дає право президенту розпустити Раду до середини червня. Давайте почуємо його цитату. Президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України, якщо протягом одного місяця у Верховній Раді України не сформовано коаліцію депутатських фракцій відповідно до статті 83 цієї Конституції. Протягом 60 днів після відставки Кабінету міністрів України не сформовано персональний склад Кабінету міністрів України. Протягом 30 днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Ну, дійсно, цього тижня обговорюється з різних боків. Хтось доводить, причому за літерою закону, що ну не може президент, не встигне Зеленський розігнати парламент, розпустити. А інша сторона каже, що ну встигне, от зокрема, от щойно почули цитату, до 14 червня, будь ласка, скільки завгодно. Дивіться, у нас заборонено розпускати за півроку до закінчення повноважень цього парламенту. Коли закінчиться повноваження цього парламенту, ніхто не знає. Тому що вони закінчиться в день, оберуть, коли обирається нових. Тобто так, фактично виходить, що ця норма, вона має плаваючі такі дату в часі. Розмиті кордони. І навіть, так, знаєте, є концепція, що якщо до 27-го Зеленський не розпустить, то він потім не зможе розпустити. 27 травня. А до 27-го інавгурація відбудеться? Чи тому ні? Вони задумали сценарій, що якщо протягнути без інавгурації до 27-го, провести і 28-го, таким чином начебто Зеленський втратить повноваження на розпуск, і можна спокійно ще півроку дограбовувати те, що вони не встигли пограбувати. І інша ж концепція, про яку я щойно казав, каже, що немає чіткої дати закінчення повноважень цього парламенту. І норма Конституції виписана так, що її неможливо застосувати в частині розпуску парламенту. І тому в руки розв'язані на розпуск навіть в червні місяці. Ну тут не зрозуміло. І буде питання вже в іншому. Питання в політичній і моральній складовій. А політична і моральна складова присутня на розпуск. Цей парламент займався корупцією. Цей парламент займався розколом суспільства, цей парламент займався відвертим кришуванням
людей, які перебували під кримінальними справами, згадайте, як останні місяці, роки, вони жодної санкції на зняття імунітету не дали жодного депутата. Цей парламент втратив довіру громадян, а з іншого боку є політична підтримка дій. 73% дали мандат новому президенту зміняти Україну. І навіть якщо він тільки розпустить парламент, він вже почне виконувати свої передвиборчі обіцянки. Ну, звучить тому красиво, але ви кажете, що півроку день... дограбовувати і моральна складова, коли немає довіри, але є довіра до президента 73%. Той, хто має на меті продовжити півроку дограбовувати, він навіть не подумає про 73% підтримки нового президента. Так, їх, ми казали про тих, хто продовжує дограбовувати, це чинних депутатів, так, які заклали собі правила гри на цей рік. Як же вони погодяться розходитися? А їм не треба погоджуватися, це виключні повноваження президента. Він розпускає в зв'язку з відсутністю коаліції. Коаліції немає вже 3 роки, з 2016 року, коли прийшов чинний уряд. Як юридично довести, що немає коаліції? Щоб підтвердити коаліцію, треба продемонструвати склад коаліції. Склад коаліції приховують від громадян України, від нас, від як депутатів. Його немає. Документу, який зафіксував. Це має Андрій Парубій подати, так? Він переводить стрілки на координатора коаліції. Тобто вони приховують факт відсутності коаліції, тому що якби вони зразу це сказали, то коаліції вже не було б 2.5 роки, 3 роки. Вже парламент переобрався цей. Але вони цей факт приховали, і зараз їм теж немає що пред'явити. Тому що коаліції формуються фракціями. Якщо ми подивимося на кількісний склад фракцій, які сформували коаліцію, там немає тієї кількості депутатів, вона менше, ніж 226. Відповідно, термін розпуску парламенту вже давно минув. Його давно вже можна було розпустити. І зараз це вже питання політичного рішення президента. Новий президент таке рішення, я скажу, значно більшою вірогідністю ухвалить, ніж попередній. А кому вигідніше от в даному випадку те, що розпустять парламент? Ми ж розуміємо, тоді нове виборче законодавство не буде затверджено. А воно хіба буде затверджено, якщо не розпустять парламент? Отут питання. Ні, не буде. Але будуть розповідати, що от Зеленському вигідно, щоб по закритим спискам введе своїх незрозумілих депутатів, а ми хотіли ж якраз от-от, ну, дня на день. Якби була політична воля поміняти закон про вибори, то було більш ніж достатньо 4.5 років це зробити. Та нас з мовою так само, але що закон про мову – це черговий приклад, що коли треба, здатні це зробити, а коли не треба – не здатні. Я нагадаю, що обіцянка чинного президента Порошенка поміняти правила гри на виборах була дана ще навіть до виборів цього парламенту. Вона була дана ще навесні 2014 року, в виборчій кампанії, в його документі, які він подав офіційно всім громадянам України, як свою передвиборчу програму, цей контракт з громадянами України, там записано новий виборчий закон. Він зрадив тут. В коаліційній угоді, яка підписана його депутатами, теж новий виборчий закон. Теж зрадив. Так а що, ви думаєте, він зараз почне приймати закон? Він цього не буде робити, він просто брехун. Є людина, яка ошукала своїх виборців. Я, знаєте, є ошукані вкладники в банк, а тут ошукані виборці. Аналогічно. І тому, якщо це не було зроблено... Якщо банк збанкрутував, то ти ошуканий вкладник. І ти не чекаєш ще кілька років, щоб, можливо, він почне працювати. Він вже банкрут. Все. Так само і тут. Парламент банкрут. Він вже не поверне свій кредит довіри. Тому я б сказав так, виходячи з політичної логіки, що так, закон не поміняється. Якщо закон не поміняється, то є тоді кредит довіри, діємо пункт 2, дивимося пункт 2. Пункт 2 – кредит довіри громадян на зміну політичної. Значить, дострокові вибори, всім до побачення, вибори влітку. Ну, це наш з вами логічний розрахунок на те, як воно має бути. А де ж тоді взяти свого генпрокурора, голову СБУ і так далі? Парламент продовжує працювати і після розпуску. Він нікуди не зникає. У нас є принцип безперервності влади. Президент виконує повноваження до інаугурації нового, парламент працює до присяги нових депутатів. Тому в цих реаліях, я думаю, що так залишиться, як є. Ну, давайте поговоримо, чи піде з посади ще один народний депутат. Достроково піти з посади спікера парламенту можуть змусити Андрія Парубія. За його словами, за його відставку під куполом вже збирають підписи. Ініціатором цього звільнення став нардеп від групи «Відродження» Валерій Писаренко. Він повідомив, документ внесли на порядок денний. Треба 150 підписів від обранців. Наразі є 33 підписи. Почуємо пряму мову Писаренка. Сьогодні підписання відкрито.
В секретаріаті групи «Відродження» лежать всі документи підписні, і ми очікуємо назбирати 150 голосів для того, щоб це питання винести на голосування Верховну Раду. Причина одна. Ми хочемо змінити повістку дня в Верховній Раді для того, щоб відійти від того порядку денного, який нам нав'язаний коаліцією, якої більше не існує. Водночас фракція БПП виступає проти дострокових парламентських виборів і за збереження Андрія Парубія парламентського крісла. Голова фракції Артур Герасимов заявив, після президентських виборів політикові відчувається певна турбулентність. Почуємо. Ми категорично проти того, що був відізваний зі своєї посади спікер українського парламенту Андрій Парубій. Тому що його робота на цій посаді є ефективною, вона дійсно приносить користь українській державі. І цю позицію ми висловили разом з нашими колегами по коаліції з трибуни парламенту. Друге, чи назбирають підписи? Щось я дуже сумніваюся. Ну от питання, Сергію, ви сумніваєтеся, що назбирають підписи? І чесно підписи кажучи, поставити? Я взагалі дізнався про цю ініціативу з вашого ефіру. Якось вона в парламенті навіть широко не звучала. Рідко що... хто з'являється в парламенті. Ми ні, питання не цьому. Я думаю, що це просто ініціатива кількох депутатів, які намагаються, не знаю, можливо, показати якусь користь свою від цього. Але я думаю, що це малоймовірно. Чи назбирають 150? Ну, думаю, що мало ймовірно, тому що, мені здається, тут зараз вже буде питання про дострокові парламентські вибори, а не про відставку спікера. Тому що, ну, хіба що, якщо спікер буде чинити опір парламентським виборам достроковим, тоді, можливо, цей процес почне швидше розгортатися. Ну, тут же від спікера багато що залежить, він ж має продемонструвати список коаліції. Для цього можна його відставку не відправляти, але це є рішення, в тому числі судів, в тому числі запит депутатів, я як депутат теж хочу побачити, чи є коаліція, чи немає. Тому що це нормально. От кажуть, що це обов'язок Андрія Парубія продемонструвати цей список, але обов'язок, я розумію, коли є стаття і є санкція, тоді я розумію, що це обов'язок. А тут як з дебатами в нас виходить. Є обов'язок, але покарання за невиконання цього обов'язку не передбачено. Відповідно, Андрій Парубій може обіцяти надати цей список скільки завгодно. Але, наскільки я знаю, тут є рішення вже суду показати цей список. Так. Це ми різниця. Але він все одно не показує. В нього недоторканність. Що робити? Ні, ну, тоді знову ж включається політична складова. Тобто, якщо є рішення суду, покажи список. Якщо є підозра, що коаліції не існує. Якщо є політичне право на розпуск парламенту в зв'язку з відсутністю коаліції, то тоді четвертий пункт цього процесу – це розпуск. Тому що в іншому разі просто достатньо відкрити сейф, дістати звідти підписні аркуш, сказати, от він список коаліції. Подивіться, всі на місці, 226 є, працюємо ще півроку. Але підозра ж вона ґрунтується на очевидному показнику. Кількість фракцій менше, ніж 226. А фракції формують коаліцію. Саме так записано в нашій Конституції. Ми маємо її, можемо любити і не любити, але маємо її дотримуватися. Ну, в даному випадку блок Петра Порошенка каже, що цілковито влаштовує їх Андрій Парубій. А до того, до речі, ми забули обговорити одне питання, тому що поза ефіром я його поставив, але я так зрозумів, що відповідь доволі однозначна може бути. Коли Андрій Парубій говорив з приводу чотирьох ось цих от постанов про скасування закону про мову, коли подали, він сказав, що ми в вівторок їх скасуємо і 14 травня я підпишу. От це що за позиція така спікера? Він може вже наперед говорити, чи проголосують депутати, чи ні? Що ну, це? Я думаю, що він тут свою якусь політичну оцінку просто дав цьому процесу і все. Звичайно, спікер парламенту, насправді, він на те і спікер. Тобто це людина, яка говорить. Він є таким самим депутатом, як і решта 420 з гаком, яких в нас є в парламенті. Всі обираються рівними депутатами. Немає депутатів, які мають більший мандат, ніж інші. Всі рівні, і той, який веде засідання, є таким самим рівним депутатом. І його голос теж зараховується як один, навіть не за два. Тому він просто в даному випадку, я думаю, дав свою політичну оцінку, забігаючи наперед. А звичайно, спікер не може давати оцінку, забігаючи наперед, голосуванням, які ще не відбулися. Ну, значить, треба тоді це списати на, я не знаю, емоційне піднесення спікера в зв'язку з голосуванням закону про вибори, якого він справді прагнув тривалий час, і тут йому відмовити в цьому не можна. Це його політична позиція. Він досягнув успіху, він перебуває в стані ейфорії.
Але, чи вистачить звичайно, позиції? Варто не давати таких оцінок наперед, хто як проголосує. Угу. Чи вистачить позиція наступному спікеру парламенту, можливо, нового парламенту, для того, щоб нарешті зробити голосування за відбитками пальців, чи як там за... Ви знаєте, тачами? Є навіть простіші принципи. Я нагадаю, що я був автором закону, який називається 1895. Угу. Оці цифри, 1895, це номер порядковий. Це значить, що цей закон був внесений ще в 2014-2015 році, тобто вже 4 роки він лежить в парламенті, на початку каденції. Цей закон я доповідав з трибуни, і він прийнятий в першому читанні. Треба лише поставити його на друге читання. Там є навіть без сенсорної кнопки, просто дисциплінарні покарання за кнопкодавство. Тебе сфотографували журналісти, що ти кнопкодавиш, тебе позбавляють 5 засідань, 10, або 10 засідань роботи і зарплати, відповідно, виключають з усіх міжнародних делегацій і виганяють з керівних посад в комітетах. І повірте мені, навіть цих дисциплінарних заходів впливу було б достатньо, щоб не кнопкодавили. Але, на жаль, і попередній спікер Гройсман, і нинішній спікер Парубій цей закон не вносять, тому що без кнопкодавства не буде прийняття рішень, бо коаліції, повторюся, немає. Ну, але в даному випадку ми ж можемо говорити про те, що будь-який закон, майже зараз найважливіші закони, які прийняті протягом цих 5 років, можуть бути скасовані згодом через те, що їх кнопкодавили. Ну, це, власне, сталося з законом Колесніченка-Ківалова про мови. Угу. З попереднім законом про мови його ж скасували тільки тому, що кнопкодавили. Ну, от. Це була формальна причина, тобто порушення при голосуванні. Якщо буде бажання будь-якого суб'єкта подання до КС довести незаконність якогось закону і будуть факти кнопкодавства, то ну, флаг в руки, тобто це можна зробити. У нас просто величезна кількість, навіть наші камери постійно знімають, як депутати кнопкодавлять, і якщо раніше вони ще приховували це, то зараз таке враження, що навіть іноді змагаються між собою, хто швидше. Ну, на жаль, це принцип черговий відмови від своїх обіцянок тими людьми, які захопили владу в країні. Тому що, згадайте, навіть був смішний приклад, коли в попередньому парламенті депутати від «Удару» ходили в таких червоних кофтах з надписом «Голосую персонально», «Відрубаю руки кнопкодавам» і так далі. Обралися в цей парламент, почали кнопкодавити. Навіть перша віце-спікер Ірина Геращенко була помічена в тому, що поки вона працювала в Одесі під час сесійного засідання, її хтось жав на кнопочку і голосував її карточкою в сесійній залі. І пояснити вона це не змогла жодним чином, сказавши, що вона своєю карткою не розпоряджається, хтось взяв і почав тиснути. Це смішно, це дитячий садок. Але це реалії, коли люди, які раніше йшли з одними принципами, щойно ставши владою, перевзулися на ходу і почали робити абсолютно інше. Ну, от сьогодні йшов на ефір, поставили мені запитання знайомі, і вирішив запитати ще й вас. Можливо, ви знаєте, так мовити, інсайт з політичного життя країни. Чи правда, що обидва зараз Кличка повертаються в політичну гру і, можливо, з президентом йтимуть на парламентські вибори? Ви знаєте, я теж чув сьогодні цю історію від одного журналіста, що начебто молодший брат Кличка, Володимир Кличко, теж планує кудись балотуватися. Але я тут, знаєте, не хочу бути переносчиком чуток. Варто запитати напряму в людей, яких це стосується. Це було б, мабуть, дуже сильно б ставало в логічний ряд того, що відбувалося, особливо під час президентських виборів, коли він запропонував там історію з аналізами. І ну, так. Якщо дійсно він приходить в політику, то тоді, мабуть, знімуться навіть скептиків питання до Зеленського, чому він не хотів в ВАДі здавати свої аналізи. Тому що тут вже буде все шито білими нитками, звідки з'явилася ВАДА і чому саме така назва дуже схожа на міжнародну організацію і для чого ці аналізи загалом. Друзі, я нагадаю, що вже за лічені хвилини в Михайлівський собор Києва мають провести благодатний вогонь. Ну і в Харкові сьогодні благодатний вогонь чекають і вже з хвилини на хвилину він має прибути в одну з історичних столиць нашої країни. Поки що ж я дякую Сергію Лещенку, народному депутату дякую України, за спілкування. Дякую вам, дякую, що в вихідний день так приділили увагу нашому і нашим глядачам. Нам завжди